Йому майже 60, і він почесний донор України. Упродовж життя здав більше 100 літрів крові, і, як сам чоловік зауважує, почувається прекрасно. У Йосипа Антоновича одна із рідкісних груп крові, і він щороку мінімум 5 разів стає донором. Я здаю 400-500 грам в один раз, значить в рік це буде 5 разів, 2,5 літри, ми помножимо на 35. Ну, це буде досить так непогано. Коли людина здає кров, ви знаєте, от мені скоро 60 років, да? Але я себе почуваю, ну, як на 35. Коли людина здає кров, оновлюється, розумієте, сама в організмі ця, і людина себе почуває наскільки, що інколи буває, що навіть думаєш, але невже скільки мені років, як в паспорті? Чи наскільки, наприклад, я себе почуваю? Людина має себе почувати на роки, не дивитися, скільки у паспорті. Сьогодні центр переливання крові святкує ювілей – 70 років. А позаяк половину цього часу Йосип Антонович стабільно здає кров, то вже й близьких до цього призвичаїв. Зважуючи на ситуацію в країні, бути донором особливо важливо, каже чоловік. Я би всіх запросив, оскільки сьогоднішній день, значить, дуже багато, ви знаєте, потреба є не тільки, значить, для мирного суспільства, а для того, що люди, які сьогодні, значить, обороняють, захищають або здобувають, розумієте, вільну Україну, долю. Там велика багата кількість людей, яка потребує нашої допомоги. За час роботи центру довгий період працює і Валентина Гайдамак. Жінка каже, минулого століття за день донорами ставало більше 150 краян. Зараз вп'ятеро менше, ледь 30 нараховують. Лікарі припускають, що це не бажання підприємців відпускати працівників. Адже за законом донорам передбачено вихідний. Далі пряма мова. Частники не очень заинтересованы в том, чтобы становиться, чтобы их сотрудники являлись донором. Почему? Во-первых, им надо предоставлять день отпуска на тот день, когда они сдают, плюс еще день, который добавляється к його відпуску. На критичну ситуацію з нестачею крові звернули увагу і волонтери. За їх словами, немає переваг на рідкісну чи нерідкісну групу крові. Вони всі необхідні однаково. Важливою є будь-яка група крові, тому що, наприклад, якщо однієї групи крові багато, так, то відповідно і хворих із цією групою багато. І так само, якщо це рідкісна кров, так, вона так само важлива. Зараз є завжди, здебільшого проблема, це все-таки з кров, яка має мінус, резус-фактор, зокрема, це перша мінус. Зараз, на даний момент, на станції переливання крові є дуже потрібно другу мінус. Тобто ми закликаємо, хто має другу мінус, прийти на станцію здати кров, так? Тобто часто дуже буває третя мінус, а також третя плюс, що дуже потрібно. Донором може бути кожен віком від 18 років без вірусних інфекцій. Тому медики закликають громадян бути свідомими та ставати донорами. Адже невідомо, коли переливання крові знадобиться саме вам.